В останній день минулого року Олексій Каспрук все ж визначився із кандидатом на посаду секретаря у міській раді. Його обранцем став депутат з фракції БПП «Солідарність» Володимир Сєхов. Однак сьогоднішня ранкова погоджувальна рада пройшла не на користь останнього. У депутатів виникло чимало питань щодо кандидата, а також законності рішення мера. Я не розумію, в чому кулуарність і як воно мало відбуватись. Воно відбувається згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства треба було опублікувати за 20 робочих днів, якщо згідно чинного законодавства. Зрозуміло, можете оскаржувати мої дії в суді. На погоджувальній раді припиніть нам розказувати про суд. Це погоджувальна рада. Через несприйняття критики Каспрук намагався звинуватити депутатів у піарі. Тепер зрозумів наші дві камери. Одна для мене, одна для Башлія, да? Ну, да. А це який канал? Тому що Олексій Павлович, це дуже турбує питання. Судячи по мікрофону, тільки Чернівецький правда. Зрозуміло. Не можна приходити? Можна, всі, у нас всі можуть приходити і всі знімати. Після нетривалої дискусії з боку фракції «Самопоміч» пролунала пропозиція перенести сесію з 4 на 12 січня. Адже до 13 числа треба внести зміни до бюджету. До того ж, у депутатів буде час вивчити кандидатуру, яку подав міський голова. До останнього часу інформації про Володимира Сєхова у відкритому доступі було не знайти. І після того, як Каспрук запропонував його на посаду секретаря, у ЗМІ з'явилося інтерв'ю і біографія депутата від «Солідарності». У коментарях Сєхова називають несамостійною особою та пов'язують його з Олегом Охоцьким, колишнім членом виконкому. Чи ви не знаєте Охоцького? Чи ви з Охоцьким ніяких стосунків не маєте? Я знаю Охоцького, навіть не знаю. Про що з цим робити? Я знаю. Я знаю Охоцького. Я не є людина Охоцького. Ми з ним маємо стосунки, товаришуємо, не більш. За словами Володимира Сєхова, ще півроку тому він взагалі не планував йти в політику. Це його перший депутатський досвід. Депутат розповів, що він буде не єдиним претендентом на крісло секретаря. Це Андрій Кавуля, Ромео Скрипа і я. От. Чому Олексій Павлович обрав саме мене? Я вам скажу, для мене була це така ж несподіванка, як і для всіх. Я про це узнав біля 18 години 31 грудня. Таке спонтанне рішення міського голови здивувало журналістів. Ви тільки що сказали, що перший раз маєте спілкування з людиною, з якою ви повинні працювати. Якщо ви не зійдетеся характером, що ви будете робити? Терпіти. Окрім цього, Олексій Каспрук запевняв, що кандидатуру Володимира Сєхова затвердила фракція «Солідарність», а він вже запропонував на посаду погоджену кандидатуру. У самій «Солідарності» підтримують вибір Каспрука, однак… Ніякого висунення фракції взагалі не було, і це не відбувається. А у рівні фракції відбувається просто лише обговорення, не більше. Ніяке внесення ще не було. Пропозиція обрати Сєхова секретарем для багатьох стала несподіванкою, адже раніше Олексій Каспрук не зазначав його серед потенційних кандидатів на цю посаду. Андрія Кавулю, про Тітуса, про Романчишина і про Максимюка. Ну, по Максимюку позицію ви знаєте, я його вносити не буду. Наприкінці грудня головним претендентом був Андрій Кавуля, якому не вдалося отримати необхідну підтримку. Через свою одіозність, зазначив у інтерв'ю теперішній претендент на крісло секретаря міськради Володимир Сєхов. Отже, депутати взяли коротку паузу, аби зібратися у ратуші 12 січня на наступному засіданні міської ради, де обговорять зміни до міського бюджету, склад виконкому та зарплатню мера. Сесію можна буде побачити у прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь». Олександр Докін, Андрій Доротюк, «Чернівецький промінь».